Єдина багатодітна сім'я в прифронтовому селищі. Волосовичі живуть у Березовому, що неподалік пропускного пункту Новотроїцьке. Із початком війни тут неможливо знайти роботу, а найближча школа – за 10 кілометрів. Як вижити в таких умовах із дітьми, дізнавалися мої колеги. Вулиці Березового майже спорожніли. Неподалік свого дому гуляють сестри Волосович. Вони з багатодітної сім'ї, єдиної в селищі. В селі скучно, як би, єдине розвлечення – тут піти прогулятися по селу. Школа за 10 кілометрів. Під час активних бойових дій її закрили, тож 2 роки діти навчалися вдома. У нас школа теж так сильно пострадала, у нас ні окон не було, нічого, як би пленкою позабивали, і ми сильно впали по успіваємості. Через постійні стреси в Лізи погіршився зір. Потрапити до лікаря немає можливості. Батьки втратили роботу та загрузли в боргах. Працювала на свинокомплекс, філіал Єлінівський, почалась війна і нас закрили. Віднедавна Марина доглядає стареньку сусідку, заробляє 30 гривень на день. Заплатити школу, зібрати їм тормозки, одежку підкупити. Труднощі із опаленням. Запасу брикетів лише на тиждень. Щоб не змерзнути, доводиться ризикувати йти по дрова. Візьмемо велосипед і підемо в посадку. Поки, не знаю, ніхто не подорвався, якщо будемо ризикувати. Справжня підтримка для родини – це продукти. Їх регулярно отримують від фонду Ріната Ахметова. Дякую Рінату Леонідовичу. Дуже допомагає ваша допомога. Да, если бы не она, ну, конечно, вообще было бы туго. Ринат Ахметов, он привозит нам помощь, да, он очень помогает. Благодаря ей мы как-то живем, выживаем. Я знаю, что он очень много помогает другим селам, другим людям. Это очень хороший человек. И большое ему спасибо за все это. За час воєнного конфлікту на Донбасі мирні жителі отримали понад 12 мільйонів продуктових наборів від фонду Рината Ахметова. Полишити занедбане селище Волосовичі не спроможні, проте сподіваються, що старша донька здійснить свою мрію і стане ветеринаром. Я дуже хочу, тому я думаю, що в мене вийде, як би поступити, вивчитися. Моральною підтримкою батьків та сестер дівчина вже заручилася. Оксана Кочма, Євген Якунін, інформаційна програма «Дзеркало».